дівчина, яка 96 днів боролася за життя, яку по-звірськи вбили, її облили кислотою, і навіть закордонні медики розуміли, що, на жаль, то не лікується. На жаль, вилікувати її було неможливо. І я думаю, що Катя теж про це знала. І багато хто з вас чув цей її відомий вираз, коли вона казала, що ви бачите, як я жахливо виглядаю, але щоб ви розуміли, країна наша ще в гіршому стані. І насправді мурашки по шкірі, тому що ми тут живемо, ми ходимо, у нас все начебто добре. Але людина, яка Катя, так, яка загинула, вона загинула через те, що вона не мовчала. І, мабуть, у цьому найбільша біда. Вона не загинула випадково. Вона голосно говорила про розкрадання бюджету, який відбувається у Херсоні. Вона голосно говорила про вирубку лісів і захват території, і все, що відбувалося. І саме це стало причиною її смерті. І я думаю, що і люди, які тут, і люди, які не прийшли, розуміють, що це червона лінія. І ні попередній президент, ні це, що наразі є пан Зеленський, ніхто не приймає ніяких дій, аби вбивство було розслідуване. Ми знаємо, що сидять за ґратами ті, хто виконали замовлення, але, на жаль, не сидять і вільно ходять, і ми знаємо їхні прізвища, люди, які замовили, люди, які організували. І ну, ситуація, яка є наразі. Нам часто кажуть, що чому ви говорите лише про Катю? Ми не лише про Катю говоримо. Катя є таким уособленням, тому що, я повторюсь, вона не мовчала. Але є дуже багато активістів по всій країні, які зазнали нападів і яких, знову ж таки, справи, яких не розслідували. В чому причина? Я думаю, кожен знає, кожен здогадується, і кожна. І ми тут для того, аби показати, що ми не тільки пам'ятаємо Катю, ми точно її пам'ятаємо. Ми для того, аби показати ще раз президентові, що він дуже голосно говорив, будучи кандидатом, про те, що своєму опоненту, чи чому ви не розслідували, стільки було часу. І ось був шанс, і він досі є, і ми віримо, і хочемо, щоб все ж таки винні були покарані, винні сиділи за ґратами, тому що такого не має відбуватися у мирній країні, тут, де ми зараз з вами знаходимося, тут, де ми живемо, і не може бути мови ні про який розвиток, коли люди не можуть вільно висловлювати свою думку, відстоювати свої права. Вбивці мають бути покарані! Вбивці мають бути покарані! Друзі, мені не дуже дозволяють багато говорити, тому я не буду говорити дуже багато. По-перше, я хочу подякувати вам всім за те, що я жива. І хочу подякувати вам всім за ваші хороші слова, вони дуже мотивують. І хочу подякувати за погані слова, вони насправді мотивують ще більше вийти з лікарні, от, якомога швидше. Так, я знаю, що я виглядаю зараз погано, але принаймні мене лікують, і мене лікують дуже добре українські лікарі. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Тому що їх сьогодні не лікує ніхто. Мені дуже важко, і мені важко навіть насправді записувати це звернення, але це набагато простіше, ніж нашій країні перетравлювати всю цю величезну кількість регіоналів, сепаратистів та мусорів, яку вона має сьогодні перетравити для того, аби хоч якось вижити. Я навіть не про те, що я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ нападів, які сталися за останній рік. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Половина цього списку, найгірше і що найбільше мене жахає, це особисто відомі мені люди. Інших я не знаю, але тим не менш кількість це просто вражає. Напад на Устименка – не розкрито. Напад на Булаха – не розкрито. Три напади на Стерненка – жоден з яких не розкритий. Десятки прізвищ, ну, замовники. Лісічкін, Сторожук, Голубчук, Потіченко, Бучко, Шабунин, Кузаков, Казма, Мокриков, Філюкас. Більше 40 нападів за останній рік. Хто замовив усіх цих людей? Хто покриває замовників?
чому така кількість рослини на нас будується, чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать, чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити. Відколи це стало нормою? Біда в тому, що всі ці питання стали риторичними. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху.